Літні канікули продовжуються, діти вдома не засиджуються. Влада з самого ранку вирушає із друзями на велопрогулянку. Одне із улюблених місць – другий Покровський ставок. Приїжджаємо кататися, ну тут тіньок, нет сонця і взагалі тут красиво. Ми тут не купаємося і навіть не хочеться, тому що тут теж водорослі, може і змії навіть. Ну і ще й правила знаємо, що зараз тим більше теж не можна. Через воєнний стан купатися у водоймах області заборонено. Діти причини розуміють. Воєнне час, не хочемо купатися. Вдруг прилетить дітей, а не встигаємо вибігати і що робити? Правила знаємо і не ризикуємо. Фахівці ДСНС разом із представниками ювенальної превенції регулярно інспектують водні об'єкти громади, спілкуються із мешканцями та нагадують правила безпеки. У цьому році заборонено не тільки купальний сезон, але й просто відвідування берегової зони на території всієї Донецької області. День спекотний, проте охочих пірнути у воду небагато. Ігор та Дар'я на ставок цього літа завітали вперше. Зараз складно кудись вибратися. Тут єдине місце поблизості. Типа, не треба нікуди їхати, нічого не тратити. Ми обычно, коли приходимо, типа, много кого видим, там діти з родителями, а без родителей. Много хто купається. Я розумію, що в пудах і ставках не можна купатися, дуже опасно, може прильоти бути і можна утонути легко. Ми прочитаємо правила безпечних канікул і більше не будемо купатися. Нині у Покровській громаді заборонили облаштовувати і зони відпочинку біля водойм. На запобігання нещасним випадкам орендарі ставків мають встановити таблички про заборону купання та організувати патрулювання берегової зони. Але якщо і знаходяться люди, які нехтують заборонам, слід дотримуватися обов'язкових правил. Не купайтеся на підпитку, не залишайте без догляду дітей біля води, не дозволяйте дітям занадто бурхливі ігри. Якщо побачили, що людина тоне, і якщо ви не вмієте плавати, якщо ви самі знаходитесь на підпитку і бачите, що людина знаходиться надто далеко від берегу, повідомляйте за номером телефону 101 рятувальників. З початку року на водоймах Донеччини загинуло 5 людей. Один із випадків стався на початку літа у Білозерській громаді. На другому Покровському ставку дитячі веселощі обернулися бідою 3 роки тому. Батьки відпочивали. Саме на цій водоймі дитина самостійно пішла купатись та втопилася. Дітям отсюда, да, тут вилазити дуже сильно тяжело. Дуже сильно тяжело. Там обрив такий, що ну, купатися не треба там. Дітям без батьків, як мінімум, не треба там купатися. Ми позагорали, ми з дітьми прийшли, позагорали. Все. Рятувальники кажуть, що через активні бойові дії існує і велика ймовірність натрапити на вибухонебезпечні предмети, як на березі водойми, так і у воді. Будь ласка, не чіпайте його, відійдіть на безпечну відстань, попередьте людей, які були поруч з вами. Був зафіксований на Донеччині випадок, під Слов'янськом чоловік натрапив на міну МОН-50 та на місці загинув внаслідок детонації. Головне правило залишається незмінним – не панікувати, діяти спокійно, чітко та першочергово телефонувати за номером 101 або 102.